Знаєте, от роздумувала я над тим, зробити татуювання собі чи ні. Жодного у мене немає. Думаю, ну зробиш ти, а потім через 20-30 років, наприклад, гарна кішечка перетвориться у жабу на моєму тілі. І що я тоді буду робити? Так? Попливе трошки. А взагалі-то думаю, ні, треба бути стильною, треба щось вигадати собі. Взагалі про татуювання. Воно виникло більше 6 тисяч років тому і заслужило свою популярність поважне значення народів. Кожний тату-малюнок несе в собою таємний код та сенс для людини. А як саме впливає на життя, давайте подивимось у нашому сюжеті. Сьогодні татуювання може зустріти майже на кожному. Квіти, хрести, вовки, леви та написи на будь-який смак та колір. Татуювання в житті Андрія з'явилося абсолютно випадково, коли він вирішив зробити своє перше татуювання. Познайомившись з цікавими майстрами у 18 років, він зрозумів, що цей культ тату-мистецтва йому дуже подобається, і таки зробив своє перше тату. Пізніше почав займатися тату-мистецтвом як майстер. Я сходу почав з кисті, тому що я сам по собі художник раніше був. И я решил на всю жизнь вот так вот от себя крестить что-то. То есть пусть у меня уже на кисти сразу будет татуировка, чтобы дальше... От цього ніколи не відійти від цієї дороги. Пригадую, що відчуття в нього були змішані, але найголовніше, хлопець зрозумів і відчув гармонію. Все пройшло без зайвих хвилювань. Просто знав, що це повинно случитися, тому я пішов, зробив і такий... Тепер я вдома. Тобто у мене було відчуття, як будто б я повернувся домой. У світі існує багато теорій виникнення тату-малюнків. Від перших тату на муміфікованій шкірі до лікувальних особливостей. Джеймс Кук став першою людиною, хто ввів слово тату в англійський лексикон. А далі воно перейшло в інші народи. Ремеслом під назвою татуювання займалися у стародавні часи світлошкірі племена. Частіше за все тату грало роль прикраси, захисного магічного знаку та приналежність до якогось конкретного плем'я. Зараз існує багато різних видів направлень та стилів тату. Традиція на нанесення досить цікава перед всіма членами громади, сім'ї. Тату сьогодні – це свого роду код, паспорт, сенсу людського шляху. Олександр – майстер тату, який створює вічні малюнки, але не має їх сам. Він запевняє, приділяти значення тату картинам не завжди треба. У мене іноді спрашивають, що означає та чи інша татуровка, і всі як один отримують один відповідь, що нічого. Тобто татуровка не обов'язана щось значити. В первую очередь это художественный рисунок. Если человек хочет внести какой-то смысл в свою татуировку, это его право. Причини, чому люди роблять тату, різносторонні. Це може бути пам'ятні події, мистецтво самовиразу та унікальності, але перш за все це ідентифікація. Психологи, кажучи про тату як метод самовиразу, наголошують на тому, що значення татуювання – це синтез роботи підсвідомості і віри. Це вибір людини. Якщо вона вирішила зробити тату, вона вже вклала якийсь зміст. Це тату. І це вже її змінює. Тобто, наприклад, людина хоче підсилити якісь якості, да, і вона там чи викарбовує якусь там надпис. Да, людина усвідомлює себе через тіло, і вона відповідно, якщо це є в частині мого тіла, да, тобто це є я, усвідомлюючись цим знаком, символом, вона більш, можливо, може бути впевненою. Все в житті має значення. Мотиви, які рухають підсвідомість людини закарбувати на собі певний символ, цілком виправдані. Особливо, коли існує проблема психологічного виразу своїх емоцій. Для того, аби не жалкувати про зроблене вічне татуювання, треба 7 раз подумати та 1 раз нанести. Впливає психологічно. Хочуть прикрасити своє тіло, виглядати краще. Чисто психологічний, моральний ефект для них. Хочуть сподобатись або собі, або навколишнім більше. Якщо людина собі щось планувала, якщо це щось задумано і сильно поглиблюється в собі, то можливо. Ну, взагалі, я боюся просто чимось заразитися. Взагалі, мені нравиться, але собі не зроблю. На кому справитися, собі не зроблю, бо боюся зараження. Татуювання – це красиво та сміливо. Хтось порівнює тату-малюнки з наркотичною залежністю. Та залежність – справа індивідуальна. Одне чи десятки тату. Відповідальність несете ви особисто. Якщо ви все ж таки наважили зробити тату, обов'язково дізнайтеся про його значення. Адже це ваш код назавжди. Наталія Чинталян, Олег Стойчик. Правда тут лайв. От серйозно кажу, досить ходити по інших каналах. Правда тут, на нашому YouTube-каналі. Підписуємось?
І дзвіночки, дзвіночки, ще раз дзвіночки натискайте, аби бачити нас кожного дня. До зустрічі! Oh, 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 oh